і вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні ми будемо у цій студії знайомити вас із веселим і допитливим маленьким круасаном. Тому що сьогодні у нас у гостях Петро Поліщук, бібліотекар, керівник громадської організації «Генерація успішної дії». Вітаю вас, пане Петро. Доброго дня. І Ніна Асєєва, редакторка серії книг «Маленький круасан у великому світі». Вітаю вас, пані Ніна. Доброго дня. Ну, я вас сьогодні запросила не випадково, тому що «Маленький круасан» нарешті побачив світ. «Маленький круасан» – це такий проект. І зараз, пане Петро, я прошу вас, розкажіть, що це за проект «Маленький круасан у великому світі»? Ну, це проект, ми його написали разом з нашими авторками. Це ідея була більш їх, бо вони пишуть для дітей. Це наші відомі авторки Олена Медведєва і Валентина Люліч. Вони запропонували, що щось би таке для дітей, щоб воно було інклюзивне. А так як ми минулого року вигравали проєкт від Українського культурного фонду, ми видавали книгу, де були авторі з інвалідністю, поезію їх представляли, то ми попробували знову ж таки написати на дитячу книгу. І вже, щоб були автори, дві наші авторки. І ми виграли в Українського культурного фонду, були на 5-му місці по рейтингу. Ну і, звісно, що дали нам вже фінансування, нехай і пізніше, бо мало бути починатися проєкт з червня, з початку червня, почали ми його з 15 липня. І трошки ми не встигали, щоб його завершити, але все нам вдалося, і це от в нас вийшла така серія книг «Маленький круасан у великому світі», ну це одна з цих книг. І це 7 книг, вони поєднані одним сюжетом, одним героєм, навіть не одним, а і інші герої переходять з книги в книгу. І він, цей круасанчик, безпосередньо, наприклад, в першій книзі він є офіціантом, в другій книзі він є пішоходом, і там в третій книзі він йде в спортзал, спортсменом. В четвертій книзі він рятувальник, п'ятий лікар, і шоста – це вони ходили, збиралися на безпосередньо їхати в табір, і всі герої ходили скуповуватися, там вибирати собі модні речі. Це вони були модниками, він був модник круасан, і сьома книжечка – це вже така загальна заключна, він чепурун, і вони збираються на вечірку, паті. Всі друзі там приходять до нього в гості. Ну, ви так назвали такі гарні слова, що і круасан-модник, і круасан-чепурун. І так воно, знаєте, гарно звучить українською мовою. Перш за все, на кого спрямована дана книга, пані Ніна? Серія книг. Так, дана книга спрямована взагалі для діток. Ми хотіли, щоб дітки від садочка до молодшого шкільного віку. Перш за все, ми хотіли показати в цій книзі моменти відношення діток до діток не таких, як вони, діток із інвалідністю. І саме про моменти толерантності, толерантного виховання діток у групах, у класах, в інклюзивних класах. Ось така була ідея. Тобто її, цю книгу, можуть читати, власне, не тільки дітки з якимись порушеннями, да? А й просто звичайні дітки, які поруч з цими дітьми ростуть, так? Ця книга є інклюзивною, вона надрукована у двох форматах. Це звичайний плоскодрукований шрифт, це можуть читати любі дітки, звичайні, здорові, і дітки, які мають порушення зору, тобто бачать тут збільшений кегель. І шрифт Брайля – це дітки, які не бачать. Знову ж, ця книга є у аудіоформатах, і також вона є в PDF-форматі, це викладено все на сайті. Так, і я знаю, що взагалі не дуже багато примірників випускалося цієї книги, але вони є, і це дуже радує. Я, до речі, взагалі вперше бачу такі книжки для діток, саме де є і шрифт Брайля, і такі гарні малюнки для дітей. І вони мене, ну, справді захопили і дуже сподобалися. Куди відправляться ці книги? Де їх, хто їх отримає, хто їх буде читати, пане Петро? Ну, книги дані ми відправляємо, перше, це школи, які спеціальні, які навчають дітей незрячих, це 10 шкіл по Україні.
І тоді школи, які навчають дітей з порушеннями зору. Ну і зараз є так школи, що вони комбіновано навчають вже дітей з порушеннями зору і незрячих, так як наша Клеванська, наприклад. Тоді йдуть в реабілітаційні центри, які також займаються дітками і з порушеннями зору, з іншими порушеннями. В громадські організації, які займаються людьми з порушеннями зору і іншими, наприклад, Українське товариство глухих, можуть там мультики подивитися ці на нашої такі розвиваючі, які ще є пластилінової анімації до книги. І також бібліотеки. Бібліотеки універсальні, які займаються також людьми, які мають різні порушення. Ну, так, наприклад, наша Рівненська обласна універсальна наукова бібліотека. Є таких пару бібліотек і по Україні, і, звичайно, бібліотеки для незрячих Українського товариства сліпих. Оце такі загальні, ну, громадські організації і бібліотеки, школи, реабілітаційні центри, куди підуть книжечки. Чи, на вашу думку, достатньо цих книг, чи, можливо, їх потрібно робити ще більше? На даний момент вже ми, от, наприклад, розіслали книги, і багатьом ми ще не вислали, бо книг є взагалі 70. Ну, 70 примірників? Не примірників, ну, всіх з цих 7, наприклад, от, і серії, то 70 книг. Комплектів. Так, 70 комплектів. Да. Всього надрукували ми 490 книг. Ми вже розіслали, але, от, наприклад, вже навіть в Рівному приходили вже до нас з Палацу дітей та молоді. Ми їм ніколи такі книги не давали, якщо навіть якийсь проєкт реалізовували. І вони також бібліотеку вже хочуть, бо в них є діти з різними порушеннями. І по Україні вже до нас десь від 5, мабуть, організацій там звернулися, щоб вони хотіли б придбати або мати таку книгу. Ну, на даний момент видати більше ми не змогли, бо в нас вже, ну, по фінансуванню не виходило, але будемо пробувати, може, видати безпосередньо, якщо вони схочуть купити, ну, але книга досить дорога. Скільки, ну, взагалі, якщо от підрахувати, скільки один екземпляр такої книжки, ну, коштує? От одна книжечка, безпосередньо сама одна книжечка, так, не так. 7, а одна, близько 900 гривень. Собівартість. Ну, повністю все вже. І редагування, і малюнки. І от, ну, малюнки навіть сюди не входять, бо малюнки ми платили окремо за малюнки. Пані Ніна, розкажіть, будь ласка, про те, як, власне, працювалося над цими книжками. Можна я візьму, пане Петро, у вас одну книжечку, да? Буду гортати. Як працювалося? Тобто у нас є дві авторки – Валентина Люліч і Олена Медведєва. Хто робив ілюстрації? Як працювала оця така творча група? Ну, творча група взагалі працювала просто прекрасно. По-перше, авторки написали тексти. І щодо цих текстів дуже багато кропіткої роботи було, бо тому що треба було її відредагувати, все довести до правильного мовлення, до естетичного вигляду. Ну, але взагалі в цій книзі, як для мене особисто, там книга, текст і літери – це зрозуміло. Саме інклюзивні є малюнки. Тому що малюнки дітям дуже багато кажуть, діткам, які здорові, і діткам, які незрячі, також малюнки – це щось нове, щось цікаве. І якщо в садку дитина завжди дивиться малюнки, то діти з порушеннями зору, незрячі, також дивляться малюнки. І саме ми дуже вдячні нашій рівненській художниці Наталі Качановській, яка, ну, вона вперше попробувала іменно працювати з малюнками, які робилися, щоб були тактильними малюнками. І ці малюнки, досить була кропітка праця, малювалось, перемальовувалось, спрощувалось, додавалось, щось робилось контуром. Тому, в принципі, робота була досить складна, як над текстами, так і над малюнками, бо тому що розповідається досить багато, а показати не все можемо, бо тому що дитина, коли дивиться ручками, то це є про, ну, досить тяжко, багато, наприклад, на картинці буває декілька героїв, а дитинці незрячій це треба, щоб вона подивилася малюнок один і він був зрозумілий. Ось, тому дуже кропітка праця.
Наталя старалася, і нам вдалося. Зараз по відгуках ми чуємо, що все-таки книга цікава, яскрава, ілюстрована і тактильна. Використовувалось декілька методик, тому що як крапковий шрифт на малюнку, так і був такий спосіб, як принтер заливає фарбу, вона є різноструктурною, тобто певний колір є там світліший, він нижчий, по висоті темніший, він вищий, ну, тобто тактильність різна. Така своя специфіка, так? Ну і я пропоную зараз подивитися невеличке відео, зробити невеличку паузу, а потім ми повернемося до нашої розмови. Тож, увага на екран. Всеукраїнська громадська організація «Людей з інвалідністю позору. Генерація успішної дії» за підтримки Українського культурного фонду представляють інклюзивний проєкт «Маленький круасан у великому світі». Видано серію з 7 інклюзивних навчально-пізнавальних видань «Маленький круасан у великому світі». В цю серію увійшли книги «Круасан-офіціант», «Круасан-пішохід», «Круасан-спортсмен», «Круасан-рятувальник», «Круасан-лікар», «Круасан-модник», «Круасан-чепурун», спрямованих на навчання та розвиток дітей. Зазначені історії покликані сприяти соціалізації та адаптації дітей з інвалідністю до навколишнього середовища, до швидкого та цікавого пізнання світу та побуту, вивчення основних правил поведінки у суспільстві, зокрема, правил пожежної безпеки, дорожнього руху, надання першої домедичної допомоги, правил поводження у громадських місцях, толерантного поводження у суспільстві. Усі історії пов'язані одним героєм та сюжетною лінією. Кожна книга видана у багатьох форматах – плоскодрукований, збільшений кегель, шрифт Брайля, аудіоформат MP3, Дейзі. Ілюстрації кольорові, тактильні, зроблені за допомогою крапкового тиснення на картоні. У книгах розміщено QR-код, за яким можна перейти на сайт, де викладено книгу у всіх перелічених форматах для прослуховування і завантаження. Також можна переглянути розвиваючі анімаційні відео. Створена серія розвиваючих відео за мотивами книг із застосуванням пластилінової анімації з дублюванням жестовою мовою дозволить використовувати вказані книги та відео у навчальних та виховних закладах інклюзивної освіти з навчальною, виховною, адаптивною та розвиваючою метою. Кожна дитина зможе зліпити із пластиліну героїв книги, що дозволить не лише швидко та цікаво засвоїти матеріал, а й сприятиме тактильному пізнанню навколишнього середовища та предметів, допоможе розвинути дрібну моторику. Друзі, ми повертаємося. Нагадаю, це програма «Рівне культурне». Сьогодні у нас у гостях Петро Поліщук і Ніна Асєєва. Ну, от, власне, ми подивилися, як виглядає круасан і як дітки можуть ним користуватися. Ви говорили також про те, що в рамках цього проєкту підготовлена не лише книга, а є ще такий своєрідний аудіовізуальний контент для того, щоб і дітки, наприклад, із порушенням слуху могли хоча б подивитися, почитати, так, теж подивитися, побачити це. Що робили? Ну, зараз, власне, говоримо про анімацію, і поруч з нами є такі веселі герої. Пані Ніна, розкажіть. Ну, була задумка, щоб зробити таке розвиваюче відео. Воно в нас також для нечуючих супроводжується жестовою мовою. Ось, і така ідея виникла навіть не просто для розвитку моторики діток, щоб коли подорожуючи нашою книгою, дитинка, сівши з батьками, з педагогами, могла зліпити цього героя, побавитися, від всю ситуацію пережити. І тому така виникла ідея. Тут у нас всі фігурки такі доступні, що кожен зможе їх зліпити. Ми не старалися їх зробити для всіх доступних, і ми, щоб кожна дитина з батьками могла це зробити. Ну, вони виглядають доволі яскраво, весело, такі, знаєте, потішні герої. І от я на них дивлюся, і у мене така одразу перша асоціація, що, напевно, вже з цих героїв можна робити такі, знаєте, іграшки для дітей, щоб вони могли їх брати і дійсно в руки взяти, і ну, програти ту рольову гру з цим круасаном, разом подорожувати. Тому, можливо, прислухайтесь. Так, ну і не можу не запитати, що буде далі? Чи
чи буде продовження? Чи є ідея продовжити саме пригоди круасана? Чи, можливо, якась нова ідея, яку будете втілювати саме, щоб наше суспільство було більш таким доступним для людей, які мають вади? Ну, будемо пробувати щось робити, знову ж таки, вже грантовий сезон відкрився в Українського культурного фонду, і будемо, ідеї є, але чи будемо робити книжку, поки що не знаємо, бо це дуже така складна робота, і ну, в нас оцей проєкт прийшов досить так складно. По-перше, в Україні дуже мало є в таких видавництв, які могли б друкувати такі книжки. Якщо взятися, то в нас їх два-три, ну от як коли хто працює. Є в них небагато принтерів. Якщо він, наприклад, поламався, в нас просто в нас так трошки й було. Проєкт зупиняється, і ми можемо його не виконати. Ну, досить такі складні. Це не то, що там пішов в любе видавництво і видав книжку навіть в Рівному. То трошки складно. Але все рівно ми будемо пробувати видавати книги, але так само думаємо ми і працюємо над тим, що по доступності в нас були проєкти. І цього року ми спільно з громадською організацією «Сучасний погляд» робили з музеями нашими Дубно та Востріг, адаптовували їм сайти для того, щоб вони були доступні для незрячих і для всіх людей, які мають інші порушення. Ну і так само карту робили тактильну, ну, давайте, все так, багато. Так, давайте на цьому, будемо пане Петро. Пробувати. Так, роботи, я розумію, у вас насправді дуже багато, і я за вами спостерігаю вже не перший рік, і знайомі ми з вами давно, так? І це дуже добре, що є такі, ну, активні люди, які розуміють проблему, як то кажуть, із середини, так? Минулому році також було багато зроблено для розвитку саме з цього такого інклюзивного суспільства, так? Що в цьому році, давайте детальніше на кількох таких ваших роботах і, можливо, там, пріоритетних завданнях вашої організації. Зупинимося. Цього, пане Петро, цього так. року? Так, що було, що робили, от можна трошки більше розповісти, власне, що адаптували, що нове зробили? Ну, на рахунок, дійсно, адаптовували разом, як я сказав, сайти. Займаємося також доступністю, хоча зараз якось доступністю взагалі фізичною, але в Рівному якось зараз вже воно, не хотілося говорити, але все рівно робиться, ну, на кожному перехресті не станеш, не будеш дивитися, як воно правильно робиться, там, чи пониження, чи тактильна плитка, але... Ну, ви знаєте, я вас переб'ю, але дійсно, йдучи по місту, я навіть сама помічаю, що ну, та тактильна плитка десь чи трохи в сторону сунута, чи десь нерівно так лежить. Так, є таке? Є таке, і зараз, от, наприклад, як робили перехрестя біля універмагу центрального, взагалі не поклали тактильну плитку, і знову ж таки пониження зроблено неправильно, знову треба ходити до влади і так далі, є ДБН, є все, вже якось трошки вони робили, хоча б трошки, ну, неправильно, а це, дивлюся, ну, не знаю, якось знову йде як назад, відвертаємося. Хоча хотіли подякувати, от з'являються нові світлофори озвучені в місті. Так. Тільки хотіла сказати, ну, про світлофори. І, так, ну, а от займаємося безпосередньо, я... буквально місяць-два, от вересень-жовтень, їздив по великому будівництву і перевіряв доступність от наших об'єктів, які здаються в цілому від, в області, да, в області від великого будівництва, від президентського. Ну, на жаль, дуже багато помилок і по доступності, по інклюзивності не є доступними дані об'єкти. Я перевіряв, ми були в Сарненському відділенні, це було приймальне відділення, яка реконструкція пройшла, так само приймальне відділення нашої обласної лікарні. Зараз, от вчора буквально був Здолбунівський спортивний комплекс, який, здається, ну, не все враховано, хоча, ну, ДБНи не виконуються. А перед тим, коли починають таке будівництво, взагалі з вами радяться, до вас звертаються? На даний момент не звертаються, вже звертаються, як, наприклад, десь з Києва їм прийде якась там листочок. Петиція. Зауваження. І вже тепер подивитися, але, на жаль, в багатьох випадках нічого вже виправити не можна. Стіни стоять, двері зроблено.
але зроблено неправильно. І саме головне, що вони говорять, от, наприклад, як ти їх запитуєш, що тут, наприклад, не буде людей з інвалідністю. Ну, наприклад, спорткомплекс, да, громадська будівля. Туди будь-хто якби має ходити, а вони вирішили, наприклад, зробити так, що будуть тільки відвідувачі, які глядачі з інвалідністю можуть зайти і подивитися там, а вже якщо, наприклад, ти там будеш займатися якимось видом спорту, то для тебе недоступна душова кабіна, для тебе недоступне, наприклад, роздягальня і так далі. Туалет то зробили доступний, а от і все інше, на жаль, ні. Недоступне. Ну що, я вам вдячна за те, що ви сьогодні до нас завітали. Я надзвичайно рада, що ви налаштовані позитивно. Це радує. І книги, які лежать зараз поруч з вами, мені здається, що вони дійсно потрібні і допоможуть багатьом і діткам. Так? Я зичу вам успіху. Пані дякую. Ніна і пан Петро, дякую. Нашим глядачам нагадаю, це була програма «Рівне. Культурне. Не перемикайте» і обов'язково зустрінемось.